28 березня свій 70-річний ювілей відзначив почесний громадянин села Семенівка Станіслав Леонідович Володін, який присвятив своє життя музичній творчості. З днем народження семенівці привітали односельця святковим концертом, який пройшов 31 березня. Під час заходу зі сцени лунали теплі слова на адресу ювіляра. Висловити свою шану завітали рідні, колеги, представники районної та місцевої влади, діячі культури району. Присутні на святі гості побажали ветерану довголіття та радості кожного дня, невичерпної енергії на добрі справи. Ми гордимося, що ви у нас є, що ми живемо з вами в одному сім'ї, що ми з вами земляки. Я рад, что на нашей земле рождаются такие люди, которые славят нашу землю. Я рад, что у вас такая дружная семья, и что продолжение есть у вас, и что вы нас еще будете радовать своим талантом. Я одно хочу пожелать. Дай Бог вам здоровья и натхнения, чтобы вы еще долго жили и радовали нас. А мы будем гордиться тем, що у нас є, що ми з вами. Большое вам спасибо. Під керівництвом Станіслава Володіна вокально-інструментальний ансамбль села Семенівка «Товариш пісня» отримав звання «Народний». Колеги говорять, що з перших кроків своєї роботи він проявив себе як творча особистість, талановитий музикант, допитлива людина, яка з ентузіазмом і повагою ставиться до своєї справи. Я давно его знаю, давно мы вместе работаем, и наблюдая, он как художник, вот он тихонечко занимается душевной своей работой. Независимо от того, должность, там, звание, очень приятно, что сельский совет Семеновский заметил, он почетный гражданин села Семеновки, очень приятно. Естественно, хотелось бы, чтобы замечали и повыше руководители, но я скажу, он доволен, я так думаю, своей деятельностью. Мы довольны его работой, видно было по аплодисментам сегодня, что вся его семья, вот это здание, это его родной дом. І незважаючи на роки, Станіслав Володін і надалі надихає творчу молодь села на нові звершення та надає цінні поради тим, хто прагне розвинути свої музичні здібності.